Ось такий цікавий міст є у місті Тячів, точніше є на відсотків 45. Доходить він до середини Тиси, а далі веде в нікуди. Цей безумовно цікавий об'єкт сфотографував та розмістив на своїй сторінці в соціальній мережі житель Тячівщини Троян Мустяце. В нього ж можна знайти світлину, як міст виглядав колись. Рік на світлині не зазначено, однак історики переконані, що фото зроблено до 1944 року, адже саме тоді він був зруйнований. Міст, хтось каже, що повінь знесла під час війни, а хтось каже, що він був зірваний. Цікаво те, що вже більше 70 років міст у такому стані. Періодично з'являється інформація про наміри його відновити. Так, у 2010 році Тячів відвідали посли та консули декількох країн Європи, на чолі з головою представництва Європейського Союзу в Україні Жозе Мануелем Пінто Тейшейрою з метою сприяння відновлення мосту. Побували тут і українські політики. Там з-за того, що там з Румунією такі контакти, там вони все там будуть відновлювати. Однак далі розмов справа не просунулася. Міст знаходиться в тому ж стані, що і в 1944 році. Символ розшматованого історії мара Мороша. Чи варто відновлювати міст, невідомо. Однак в силу останніх домовленостей між Україною та Румунією про можливий безвіз однозначно не завадило б.